Тематичне навчання це навчання на основі інтеграції змісту навчального матеріалу з різних навчальних дисциплін навколо однієї теми. В Україні проваджуються різні моделі тематичного навчання для початкової школи. За цими моделями тема вивчається впродовж дня, такий день називають тематичним, впродовж тижня, тематичний тиждень або кількох тижнів як тематичний блок. Отже, можна визначити такі моделі тематичного навчання модель перша. Вона поєднує предметне та інтегроване навчання у формі тематичних днів, проєктного тижня за методиками inquiry-based learning це навчання учнів на основі їх запитів та проблемного навчання – based learning. Модель 2. Інтегроване навчання за тематичними тижнями. І Модель 3. Інтегроване навчання за тематичними блоками. Розглянемо першу модель Предметне навчання і інтегроване навчання у формі тематичних днів і проєктів. За такою моделлю учні вивчають окремі навчальні предмети, навчання грамоти, математика, інтегрований курс Я досліджую світ та інші. На предметних уроках учитель використовує міжпредметні зв'язки. Навчальний зміст інтегрується у межах навчального предмета. Учитель може проводити окремі інтегровані уроки. Навчальний зміст інтегрується в межах кількох навчальних предметів за вибором учителя. Також учитель впродовж місяця має провести два або три тематичні дні. Упродовж одного тижня на місяць необхідно організувати навчання за методикою inquiry-based learning, тобто навчання на основі запитів учнів та проблемного навчання. Problem-Based Learning. Ця модель є перехідною від предметної організації навчання до інтегрованого тематичного навчання. Ключова ідея знайти оптимальне поєднання предметного та інтегрованого навчання. Предметне навчання формує базові знання уміння і навички учнів, а інтегроване спрямоване на формування цілісної картини світу. Якоб і Болар, дослідники інтегрованого навчання, порівнювали таку модель з навчанням художників. Будь-який видатний художник Пікасо чи Ван Гог спочатку навчається тримати пензлик у руках і вивчає кольори. Потім вони поєднують свої знання, ідеї та відчуття, щоб створити власний художній стиль зображення дійсності. Під час реалізації цієї моделі учитель акцентує увагу на інтеграції навчальних дисциплін на операційно-діяльнісному та ціннісно-смисловому рівнях. Реалізація міжпредметної інтеграції навчання відбувається на рівні формування навичок та цінностей дитини. Для цього активно застосовується педагогічна техніка «Щоденні 5, «Щоденні 3, стратегії розвитку критичного мислення та інші методики активного навчання. Під час планування тематичного дня учитель інтегрує навчальний матеріал з різних дисциплін навколо однієї теми. Кількість тематичних днів, проведених впродовж місяця, може відрізнятися. Це залежить від особливостей та рівня підготовки класу. Зазвичай вчителі планують провести 2-3 тематичні дні на місяць, інколи таким подіям уже не вистачає одного дня, і тоді тематичний день перетворюється на дводенний чи триденний. У мене стільки цікавого матеріалу, що я не встигаю за один день, говорить вчитель. При цьому не варто забувати, що очікувані результати навчання теж можуть коригуватися. Тематичний день готується вчителями може бути сюрпризом для дітей. А чи готуватися вчителю разом з учнями? Як зазначають Якобс і Боллер, це не завжди доцільно. Однак інтерес учнів до вивчення теми посилюється, якщо діти залучені до процесу планування. Що важливіше при плануванні тематичного дня? Очікувані результати програми чи інтереси дітей? Давайте розглянемо три варіанти. І їх зважимо. Варіант перший. Учитель планує тематичний день, виходячи з очікуваних результатів навчання та змісту програми. На одну шальку терезів покладемо результати навчання та зміст програм. Вони вагомі, тому оберемо найбільшу гирю. На іншу спробуємо покласти запити дітей. Якщо вчитель не враховує інтереси дітей, то шалька терезів залишається порожньою. Таке навчання спрямоване на відпрацювання завдань програми. Це зовсім не означає, що діти нічому не навчаться або не зацікавляться темою. Учитель думає, що добре знає світ сучасних дітей і чим вони цікавляться. На тренінгах ми попросили вчителів назвати 5 книжок, 5 мультфільмів та 5 ігор, у які грають сучасні діти. Виявилося, що скласти такий список не так вже і легко. Але вчителі добре знають психологічні особливості молодших школярів і можуть уявити, що їх зацікавить. І який матеріал вони зможуть засвоїти. Тому покладемо на шальку уявлення вчителів про інтереси учнів, зважаючи, що реально дітей про їх інтереси ніхто не запитував. Тому гірка буде значно легшою. Ви побачили, що в першому варіанті переважає програма навчання, а інтереси дітей транслюються через уявлення вчителя. І наші терези залишилися неврівноваженими. Варіант другий. На початку місяця перед плануванням тематичних днів учитель запитує дітей, які теми вони б хотіли розглянути. Потім він складає список запитів. Теми для тематичних днів обговорюються з учнями. Під керівництвом вчителя учні обирають найбільш популярні в класі. Планують тематичні дні теж разом з учителем. Тож на одну жальку терезів покладемо запити дітей. Вони є вагомими, тому оберемо найбільшу гирю. На іншу кладемо результати навчання та зміст програми. Оскільки очікуваними результатами навчання є формування вмінь та навичок, то ми цілком можемо реалізувати задачі програми на обраному дітьми змісті. Хоч повністю теми програми не врахуємо, тому виберемо невеличку гірю. Наші терези залишилися неврівноваженими. І третій варіант як врівноважити терези. Учитель, виходячи з очікуваних результатів програми та її змістового наповнення, пропонує дітям створити запити. Разом з дітьми їх обговорює та обирає найбільш популярні запити, які можуть реалізувати програмові завдання. І запити важливі у межах заявленої теми, і результативність з точки зору програми. Тепер наші терези врівноважено. Учитель може користуватися усіма трьома підходами до планування тематичного дня з опорою на запити учнів та очікувані результати програми. За цією моделлю, один раз на місяць учитель організовує тижневе дослідження на основі запитів учнів за моделлю Inquiry-Based Learning. Навчальний зміст інтегрується навколо проблемного питання та запитів учнів. Отже, Одиницями навчання в даній моделі є урок, тематичний день, тижневий дослідницький проєкт. Якщо порівняти предмети навчання з фруктом помило, а інтегроване з мандарином, то перша модель це апельсин, гібрид цих фруктів. Спробуйте його на смак, можливо, це саме ваша модель інтегрованого навчання.